Як лати по-русинськи. Нараз вам кажу, кіть вам ще не є 18 годів, та будьте добрі, нараз закривайте це відео. Я серйозно. Но кіть сте ще туй, та мушу з вами поговорити за ще один елемент бесіди, дуже важний, або за котрий всі ся ганьблять що казати. За ланя. За то, як ся люди обзивають, як вони скабрять один другому, кої суть сердити. Кроме доста популярних поміж усіма слов'янами, так є, наприклад, хуй, пизда, вать, блядь, котрі знайдемо скоро у кожній слов'янській бесіді, маємо ще доста свого. Туйка треба розуміти, руснаки у своїй більшості люди дуже набожні, дуже ся сильно держали за церкву. Зато споминати Бога у лайках є дуже-дуже страшною обідою. Не можу точно уповісти за всіх, або у мене, у долині Боржави, уповісти декому «А Бога ти материного!» Є многим майтвердов, страшною лайкою, і уповісти «Іди нахуй». Давайте зачнемо із дачого маймняткого, майсупокійного. У ланьові часто се зустрічають усякі негативні побажання своєму опонентові, де ви навіть не мусите хоснувати деяку таку дуже специфічну лексику. Від мирських до просто абсурдних тверджень. Безівно сте чули деякі такі несмисли, якої мачка би тя копнула, вать щось таке. Тільки буде список доста популярних, або мнятких фраз, котрими можеш уразити свого опонента, або при тому сяк ще можеш казати на людях. А сятив бися! А вать може, сятили битя! Туйся каже єпин за то, оби челяника вибити прутом, а не посятити. А срав бись мастьов! А грім битя вбив! А пропав бись! А матір ти солодку! А хмари ти зелені! А гута битя побила! Маєте розуміти, що це страшна лайка, бо тут ви бажаєте своєму опонентові умерти. Дораз тя кіть розчахну! А пахали битя гиди! А іла битя риба! У фразах по шаблонові «ти не дюдовцю єден», а «ти килоше єден», у кінці мусить казати се «єден», бо без нього фраза домак не звучить. У повісти челянику просто «ти килоше» не так обідно. Я си так думав, ож челядь у коментарях сильно примножить цей список, так що читайте і листайте. А далі вже йдуть многим майтверді лайки, за котріся челяник не просто насердить, а буде дуже мерігований. Так що сукутіться із сяким. Уповісти челяникові «ти псе блиндавий» є дуже страшно. А далі стандартні з божечком, котрі навіть подеколи стають словами-паразитами у молодих людей. А Бога ти материного! А Христа ти пана Бога материного, та ти мені будеш такое говорити? А пічку ти материну! Єбали битя пси! Серу ти на груди! Ну та й много дальших. Тут теж від села до села цей список буде дома кінчика. Гадався, ож як хоснувати ланя із корінням єбати, ви вже знаєте, тут вас учити ніщо. Із цього списка, по факту, я ніч вам не раджу говорити, просто вам хочу проілюструвати, ось сякое теж є. Любить вам ся воно чи ні, ото вже єдно. І це так сугубо аналітично. Сякий елемент у бесіді теж є. Сукутіться, чистуйтеся з сусідів, дасть Бог, кіть будете чесні, та сякої ви других людей не будете чути. Красно вам дякую, майтеся. Красно дякую всім читавим фатьовам за поддержку на Патреонове.